Відставка міністра внутрішніх справ чи навіть розвал керівної коаліції у Німеччині тривають політичні суперечки після земельних виборів у Баварії. Кого зробили винним у поразці, знає Тетяна Логунова. Хто винен і що робити, фіаско Християнсько-соціального союзу в Баварії не дає спокою лідерам правлячої коаліції. Результати цих земельних виборів точно матимуть вплив на політичну ситуацію в країні загалом. Питання лише в тому, який сценарій різні – від відставки міністра внутрішніх справ до розвалу коаліції. Покарати за погані результати партії потрібно лідера. Такі заклики вже голосно лунають у лавах ХСС. Мовляв, Хорст Зеехофер, який окрім поліцили очолює ще Міністерство внутрішніх справ, завдав шкоди іміджу партії через свої постійні сварки з партнерами по коаліції. Втім, як саме карати Зеехофера, однопартійці поки що не визначилися. Одні пропонують відкликати його з міністерської посади, інші – обрати нового лідера партії. І вже скликають екстрений з'їзд політсили. Це може бути великий партійний з'їзд або ж зустріч у вузькому колі. Але настрій такий, що його необхідно проводити. Неспокійно і у лавах соціал-демократів, які теж втратили у Баварії багато голосів. Втім, вони вважають, що винен не Зеехофер, а велика коаліція. Ездеки, які не дуже хотіли брати участь у формуванні уряду після виборів у Бундестаг, тепер думають про вихід із кабінету. Мовляв, їхні виборці незадоволені форматом великої коаліції, в якому вже не видно великої різниці між партіями. Керівництво партії повинно проаналізувати результати виборів і зробити усе, щоб знову завоювати довіру людей. Це може зробити тільки така соціал-демократична партія, яка буде чітко відрізнятися від християнських демократів. Доля великої коаліції може вирішитися вже за 2 тижні, коли відбудуться вибори у землі Гессен. Поразка партії правлячої коаліції ще й там загрожує політичним землетрусом, масштабнішим за баварський. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».